Вітаю вас, Богдане. Добрий день. А також вітаю, що нарешті ми маємо нового президента, тому що центр виборчком за, скажімо, день до того, як спливав термін взагалі. Сказати, хто президент України нарешті сказали нам офіційно, що це Володимир Зеленський. Ну без несподіванок, звичайно. А як ви взагалі Та вважаєте? Та очікали, що Зеленський стане президентом? Я маю на увазі. Три ж на ви секунди. От е, щодо того, тепер нова інтрига. Е, яку дату запропонує Андрій Порубій? 28 і... травня? 28 восьми ви вже спілкувалися з паном Андрієм. Ні, це паруб'ям не спілкувався з багатьма іншими депутатами. Спілкувався. Ну це очевидно. Я думаю, не треба пояснювати, що ну ніхто не хоче, щоб Зеленського був привід розпустити Раду. Звичайно, є всякі е, підлі ублюдки, типу Андрюша Портнова. Привіт, Андрюша, які дуже сподіваються, що дату розпущення ради можна до 15 червня перенести. Але в принципі, як говорять всі адекватні правники в країні, все ж таки 27 травня це останній день, після якого Верховна Рада не зможе бути розпущена. Відповідно, ну але тут може бути інший сценарій. Звичайно, подейкують же блок Петра Порошенка може раптом захотіти піти на вибори, точніше Петро Олексійовича. Якщо так станеться, звичайно, тоді трошки по іншому історія може скластися, особливо враховуючи, що Андрій Поробій якраз людина, яка в народному фронті подейкують орієнтована саме на Петра Олексійовича. Тому тут можуть бути варіанти на правду. Але в принципі, наскільки я розумію, зараз поки що настрій такий, що Рада має працювати до кінця. І в принципі це було правильно. Мені здається. А от на ваш погляд, взагалі, от ви вже сказали, що може Петра Порошенка буде цікаво зараз піти на вибори. Маючи на увазі, що 25% все ж таки відсотків майже отримав Петро Порошенко, і це може якось екстраполювати і на його парламентську силу. Так а кому ще вигідно зараз піти на ці перевибори і Слуга ну, народу? Так, самому звичайно більше угу. нікому. Абсолютно, мені здається, більше нікому. І всі решта абсолютно учасників парламенту прекрасно розуміють, що їм би варто було почекати, тому що Абоблок сподівається і так свої відсотки взяти і щось відкусити у Зеленського. Юлія Олодимина сподівається, що протестний електорат теж у Зеленського відпаде. Про Олега Валерія ми навіть говорити не будемо, тому що для нього Зеленський це просто ну це такий, знаєте, паком колокол, по Ляшку. В першу чергу потім самопоміч. Ну вони просто не готові, не зрозуміли, як іти. Гриценко теж я думаю, вони би краще почекали. Тобто, всі краще б почекали. З приводу Петра Олексійовича теж не я кажу, це мої колеги, які. Писали, от, от зараз вже коли там було засідання фракції останнє, коли Порошенко всіх збирав. Ну от Ніби там він говорив про те, що вони мають готуватися, і це цілком реалістичний варіант. Давайте все ж таки уявимо, що немає розпуску ради, що Володимир Зеленський працює з тією радою, яка є. Угу. Він з нею працює чи це протистояння? Я впевнений, що в нього не буде ніякої великої фракції своєї, тобто навіть максимум, що там в нього, під нього може перелаштуватися, ну, окей, там відродження. Там парочку людей авакувано, ну це там панти 5-6 людей. е, Хто там ще може бути? Ну там ситуативник, ну нічого не буде. Тобто, якісь, може, там загальні речі, там, якийсь там закон про імпічмент, ще щось там Рада проголосує, а так ні. А от а, нова коаліція не може yeah, навколо yeah, Зеленського yeah, сформуватися? Абсолютно виключено. Ну з кого? Я вам ще раз кажу: нікому. Всі вигідно, щоб пан Зеленський. Отак, у нас не телебачення тут можна погані слова казати? Ва, краще Не казати. Да, давайте так. Короче, не зовсім. Погано. А, давайте так. Був е, обкиданий коричневою субстанцією, я би так сказав, це розумієте. Всі ну, абсолютно в, в цьому дуже зацікавлені, тому що у Зеленського немає абсолютно ніякої команди, це абсолютно очевидно. Там всі, хто розробили, це ж не партія. Чому, до речі, от мені трошки е, е, смішно, що люди так його бояться, так само, як Януковича. Тому що Януковича, вибачте, це була зовсім інша історія в 2010 році. Там на кожну посаду в них через тиждень вже була готова людина, коли він прийшов до влади. Це було страшно, тому що партія регіонів до цього справді готувалася. А цей персонаж в нього нього ну, абсолютно немає ніякої команди. Вибачте, ви що думаєте, він не може назвати свою команду тільки тому, що він там веде великі пер... Ні, Він, то може, і веде перемовини. Але проблема в тому, що в нього нема людей, від слова, «ні», нема взагалі. І тому, ви розумієте, чому під нього будуть прилаштовуватися? Тому що це сила. А чого це сила, поясніть, будь ласка. Ну, в, 73 в чому це і що людей, далі? людей проголосували? Ну, молодці, окей. Далі, як, як ці конкретні люди конвертуються в конкретні управлінські рішення, поясніть мені, будь ласка. Ну, ви розкажіть, що буде. Ну, ніяк. Ви вибачте, будь ласка, більшість цих людей, давайте будемо говорити правду. У нас більшість абсолютно більшість українців це аморфні овочі, які все своє життя дивляться телек і жруть попкорн. попкорн. І один, один ну окей, я дуже радий, що вони до нас вирішили, що від них все залежить. Вони можуть піти на вибори, і все змінити. Окей, вони пішли і далі. Ні, ну все ж таки, в нас трохи може інший народ, тому що і на Майдан ми виходимо. Ні, секундочку, давайте так. Я ну при тому, що я не є виборцем ні Зеленського, ні Порошенка, я не голосував ні за нього, ні за іншого. Давайте розуміти, що Зеленський це в більшості свої аудиторія, яка голосувала за Зеленського, до Майдану має дуже посередковане значення. Тобто, більшість людей, я от за це за це я готовий відповідати за свої слова. Більшість людей, які голосували. За пана Зеленського до Майдану не мають жодного стосунку. Це не значить, що вони всі голосували за Порошенка. Ні, в жодному разі. Е, просто люди, які були на Майдані, вони підтримали різних кандидатів. Але Зеленського впевнений в меншу чергу. Ні, ви просто сказали, що більшість українців це овочі, які да. дивляться. Так це не мої слова, це статистика. Є прості дуже прості речі. Все. Участь в громадських організаціях. Оце до речі, я вам скажу найкрасивіший показник того, наскільки активним є суспільство. Близько 90% українців не беруть участь в жодній громадській організації. В жодній. Це зрозумійте, будь ласка. Це не те, що я там щось придумав. Це офіційна статистика. Більшість українців не беруть жодної участі в громадсько-політичному житті. Взагалі ніякої. Навіть фіг би з ним громадсько-політичному, навіть соціальному. Я не знаю, іди котиків рятуй, Я не знаю, там Борісь за права. Там не знаю, а для того, щоб рятувати котиків, треба бути в якихось організаціях. Ні, ви зрозумієте, будь ласка. Просто громадські організації є показник того і певний, я би сказав, критерій, яким, яким можна оцінювати, я би сказав, соціальну активність. От і все давайте рухатися далі. Давайте. Все ж таки щодо. Повноважень президента, з якими угу. він може бути, самопоміж зареєструвала законопроект, так. який хоче позбавити президента ініціативи виносити прем'єр-міністра, також голову СБУ, угу. генпрокурора. Тоді, якщо буде проголосований цей його не підпише. Зеленський його не підписує. Ну, конечно, а підписувати. А, його? Питання, питання іншого характеру: якщо воно буде проголосоване наступного тижня, ще і ви кажете, що інаугурація і буде 28-го, то його ще Підуть може встигнути. Суд. Андрюша Президент. Портнов допоможе. І різні інші ублюдки, які зараз дуже не стільки в команді Зеленського, але дуже сподіваються, що Зеленський на них зверне увагу, особливо цей конкретно взятий ублюдок. Він буде більше всех старатися. Повірте, але от о, щодо того, ну це така ваша позиція щодо однієї людини. А якщо а він до... не людина, взагалі... він ублюдок. Вибачте, будь ласка. Ви забули? взагалі юридичний. Ну, давай... ну він ублюдок. Вибачте, будь ласка, це людина, ну, давайте... яка приймала, вбивала людей, завдяки яких вбивали людей на Майдані. Ви розумієте? Він до останнього сидів з Януковичем. Я та повірте, я цього ніколи не забуду. Може, хтось забув, хто такий Андрій Портнов? Це людина, яка спочатку повернула Атарські повноваження Януковичу, а потім до останнього сиділа і лякала людей всіми смертними карами. Фактично була праворукою рукою Януковича в цьому тому, що відбувалося останній цей кривавий місяць на майдані. Ну, я тод... цього не забув тут. Тоді е, цікаве питання, але б я не хотіла дуже заглиблю... mm -hmm. заглиблюватися у нього. Те, що е, немає карних справ, е, людина вільна. То... Отже, чому це відбулося? Якщо ви кажете, що все це от само а от так? це те, чому у нас президентом не став Петро Олексійович Порошенко. І великий привіт, хочете. Передати прекрасному геніальному генеральному прокурору, правнику всіх часів і народів, людині, яка вдало просрала з початку свого часу МВД, а тепер по генеральну прокуратуру Юрію Віталійовичу Чулоценко. Це особисто до нього питання і ні до кого іншого, абсолютно. Ну і до президента, який його поставив, вибачте, а хто ще в цьому винен? Вони. Чий ставник Юрій Луценко? Під чию під дудку Верховна Рада голосувала спеціальний закон, щоб дати можливість ставати генпрокурором людині, яка навіть не має юридичної освіти? Всі пам'ятають, так? Да? Петро Олексійович Порошенко. Ну це до нього питання. Чому Андрій Портнов спокійно себе почуває, а не задать буцигарні? І... Ну, і не тільки да. він дуже багато людей пов'язані з цим режимом. Так, Вони ну, всі він один з навіть санкції вже е, зняті з них. От, я ж кажу, якість юридичної роботи. Все, що я можу сказати про Юрія Віталійовича Челоценна. Давайте повернемося до закону щодо позбавлення частини повноваження президента. Самопоміч його пропонує. Просто я е, через те, що. Андрій Садовий балотувався у президенти і зняв свою кандидатуру, щоб підтримати Анатолія Гриценка. Анатолій угу. Гриценка, який виступав за президентську республіку, тепер Андрій Садовий і його сила подають законопроект, який обмежує взагалі повноваження президента. Як це корелюється? Це Україна. Слухайте, ну давайте так. У нас, я от вибачте, от вас я бачу збентежила моя фраза з приводу того, що більшість українців овочі, які не беруть жодної участі, це ж напряму пов'язано. У нас немає жодного інституту політичної відповідальності. Політиків за свої слова, дії, заяви, нічого абсолютно. Їх ніхто не притягує до відповідальності. Люди, як рибки, амьоби, яка, знаєте, поки пливе до одного боку а, акваріуму, воно вже забуває, навіщо воно заліплило. Ну, вибачте, будь ласка, це правда їсти. Ну, от жерти жар вони люблять. Да. Якщо жерти не дають, вони почнуть щось там рот відкривати. Але ну, звичайно, ви правильно дуже ставите питання, і треба спитати. А якого біса чувак? Буквально два ну, але вибачте, там інші розклади. Чувак бачив, що типу о, у Гриценка є шанс. Значить, добре, я зараз з ним типу примажу. щоб потім на мені на мене не сказали, що типу я такий поганий, і я тут завалив демократичний фланг. Гриценко не показав той результат, на який всі сподівалися. О, я тоді піду сам. А щоб трошки про себе нагадати. Що ми не зовсім фракція, з якою всі розбіглися вже. Ні, ми тоді законопроект подамо. А може, ще й з президентом подзвонив, ще поки що. Президент сказав. Ну, ребята, хто там чорт, тобто сміття згадає, тому це... Кажеться... Тому давайте, може, ви мені допоможете. От і все. Може, а трошки плутано, але я спробував пояснити, мені здається, як це відбувалося. На, на ваш погляд, взагалі, що може бути самопоміччю. Ну, знаємо, що вже було анонсовано, знаєте, ну, хоча б у кулуарах, що Єгор Соболів та Семен Семенченко вони роблять свою партію. Олена Сотник вона, зробила своє міжфракційне угу. орг... да. на часі. Так? Пам'ятаємо, що, що взагалі зараз. з першого взагалі, от ті, хто проходили там перше ага. десятка, майже всі вони вже або їх з ну, фракції да. прибрали, або вони самі пішли там. номер один Ганна Габко. Ну що тут далеко ходити? Ні, ні пані що... Ганна Габко, у нас теж самопоміч виключена, Ви що Виключена. Я ще кажу, да. я з першого серпня ще п'ятнадцятого року з першу вересня після 15, після да, голосування да. про зміну до конституції. Ага. Ми всі це пам'ятаємо. Я кажу про те, що ага. від фракції самопоміч ну, вже да. майже нічого не залишилося і на що тоді розраховує Андрій Садовий тут. і, взагалі, фракція, коли вони показують себе як сильними гравцями у політикумі? Хайпанути. от для заради цього цих законопроект вноситься. Вони взагалі нагадують, ребята, ми за все терпіли. Ми ще тут, ей, ей, ми ще щось можемо. Ми вносимо законопроект. От бачите, ми демократи. Ну якось так. Сподіваються підібрати оці от відсотки, які не набрав Гриценко. Там, то все таки, давайте не забувати майже 40% людей на вибори не прийшли, особливо в другому турі, які розуміли, що свого кандидата там немає і голосувати за. Істерику одну і істерику іншу, це, м'яко кажучи, не зовсім правильний підхід. Ну, от Андрій Батькович це марить 14-м роком, коли самопоміч змогла типу, виступити в ролі третьої сили, а шансів в нього нуль. Я впевнений на це, тому що тоді за нього першу чергу проголосував Київ. Це треба розуміти. Так само, як Київ в 2012 році зробив свободу парламентською фракцією, так само Київ зробив самопоміч 14-му році парламентською фракцією. Тобто тоді Київ дав свободі 6-7 і самопомочі 6-7 а там 3-4 вони там набрали личина, там ще десять. І так далі, ну але Київ за них вже не проголосує більше. Хоча Андрі особисто Андрія Садобова, я вам скажу, що був свій рейтинг. Але ну, ну чесно, мене дуже я я так сокріше, думаю, що вони просто підуть на якщо вже так конкретно про цю партію говорити. Я майже впевнений, що вони спробують приєднатися до якогось великого блоку. Але давайте згадаємо, що в нас немає блоків, що ну, в нас на є кучте. так, що в нас є лише зараз партії. І блок Петра Порошенка це Солідарність, Тут теж партія. Ну, окей, об'єднаються там якесь там, об'єднання, наприклад, нове там, з там, Кличком Гройсманом, там, наприклад, Луценком. Це навряд, я так думаю, якщо він не зовсім. <глава> да, він так навряд чи зробить, але у нас там може з'явитися народний фронт. 2 у нас там може з'явитися якесь там Фронт змін. Ні, там ну там буде скоріше все, якісь там яценюк Гройсман, там може Кличко, до речі, там, хоча не факт. Тут, тут ще рано говорити, вони всі розумієте. Ми тут з вами ну просто по воді і вилами водимо, тому що вони всі не домовлялися. Це треба розуміти. Такі плани у них всі є, але насправді ці домовленості будуть от, вирішуватися, як до речі, 14-го року, буквально в останній момент, тобто. В Цьому році липень на курортах будуть люди не просто бухати парламентарі, а вони там будуть домовлятися. Там <смі> як рятувати країну жартую, звичайно, nee. от е, те, що пропонується знову позбавити частини повноважень, якщо це буде розглянуто у Верховній Раді, навіть може проголосовано. А це е, що все ж таки перехід такий м'який до парламентської республіки, про яку ну багато хто говорив, що вже е, дозріла Україна до такої О, демократії ні. щоб вона була парламентська? Чи це такий заколот проти саме Володимира Зеленського? Це все, все ваші вами вказане, безумовно, і теж сподівання того ж Петра Олексійовича повернутися на роль прем'єра. До речі, Кстати, я вам скажу, що сміх-сміхом а таких історій було дуже багато навіть на пострадянському просторі. Я вже не хочу згадувати, наприклад, пам'ятаєте, був такий президент Франції Шискар е -е -е Дестен який, до речі, типу програв вибори колись, потім мітерану, а потім спокійно собі прекрасно в політиці почував і там достатньо до живу. Можна згадати там в Літву. А можна згадати нас... і... Віктора Януковича, який програв Ющенку, а потім про Ющенку і був а... прем'єром. Прем в принципі, ви праві. Да. Оце, де, де. Мені просто цього урода навіть згадувати здаємо, раз не хочеться, але так, да, ви абсолютно праві. Ну, чесно, я мені дуже важко зараз говорити, тому що треба розуміти, що в нас зараз абсолютно в жахливому стані знаходиться взагалі по поняття правоохоронна система, тому що у нас фактично ну, ніяких реформ не Булося це зрозуміло. Це була не не реформа а. Ілюзія реформ. От. Ну, власне, окружний адміністративний суд міста Києва великий привіт хоче, передає всім, хто каже, що у нас були судові реформи, передає кожен раз. Е, от. І, чесно кажучи, дуже важко зрозуміти, от, як це все буде відбуватися, тому що я повторююсь, навіть якщо уявимо собі, от, як ви сказали, да, Верховна Рада збереться, швиденько проголосує. Петро Олексійович підпише, а інавгурація буде там на якесь 28-29, там 1 червня, да, не пізніше 1 червня, тобто 27 там 28 якесь, там, травня, то я впевнений, що. Це все можна заблокувати в судах, можна подати позов до Конституційного суду. Конституційний суд це буде довго нудно розбирати до парламентських виборів, щоб, там, не дай Бог, що -то ж не произошло. розумієте? Це ж, розумієте, Україна. У нас, на жаль, немає судової реформи. Оце насправді найбільша проблема. Якби у нас були незалежні суди, тоді в принципі у нас можна було б дуже цікаво розглядати. А так ви розумієте, сьогодні ми прийму вони приймуть рішення, а потім якийсь ще один ублюдок, тому що він викоримає шпартнова. Суддя вовк вийде і в своєму цьому суді, якого вже не має існувати 4 роки, просто прийме рішення про призупинення рішення, як він це роблять, і все. Ну і от як це можна прогнозувати? Де ніяк ви це не спрогнозуєте? Тож як можна? Я впевнений, що е юристи пана Зеленського, той же Богдан, піде до свого дружка. Конституційний <годи> суд <несуть> і це зробить. Ой, вибачте, бачите, від емоцій пітичка злетіла. <годи> ну і останнє питання. Давайте от щодо емоцій. Як ви <годи> відчуваєте? Тому що ніхто не знає, так як ми будемо жити наступні <годи> 5 років. Відчуття у вас яке? Буде жопа в будь-якому разі, я це казав перед виборами, буде погано, хто б не став з них президентом, чи Порошенко чи Зеленський. Тобто Порошенко це був би кучма 2 плюс Янукович. Зеленський це взагалі непонятно що. Тобто, насправді все дуже багато залежить від того, хто такий є пан Зеленський. От чесно вам скажу. Тобто, якщо він справді як це намагається показати прихильники Петра Олексійовича, просто маріанетка, чи людина, яка вирішила просто, типу, хайпануть, а, влаштувати собі челендж, окей, красавчик, челендж ти влаштував. А, але далі він не розуміє, що робити, і він просто буде дистанціюватися і ховатися за поняття. Там команда Зеленського, ну тоді нам звичайно буде дуже непереливки. Скажу відверто. Тоді нас очікує. знаєте, я би сказав дуже погіршений варіант оцеї олігархічної вольниці, 2006-2009. Я би сказав так, коли просто будуть рвати на шматки, все, що можна, ви пам'ятаєте, да? Тобто, це буде дуже погано. Ну це буде постійна політична така от трясагузка. Єдиний плюс в тому, що звичайно для нас з вами, як журналістів, буде, звичайно, золотий вік. Тому що знову будуть бігати товариші. як завжди, цікаво. Ні, ну як цікаво, ні, просто будуть носити чемодани бо і кричать: Ребята, тільки ж ви правильно освіщайте забиття. Для нас з вами буде норм, для людей буде не дуже норм, головне, щоб вони економіку не чіпали. Це теж дуже важливо, щоб вони хоча б Нацбанк не лізли і так далі. Коротше, нічого суперхорошого я не очікую. Єдине, що можу сказати, що звичайно ще треба розуміти, що у нас буде зараз дуже кризова осінь. Чому? Тому що це ж критичний час для нашого прекрасного блюдочного ще одного сусіда під назвою Російська Федерація, з яким нагадую, ми маємо підписати заговор про транзит газу. А ми його будемо підписувати по-любому, тому що росіяни, дякуємо Богові, і Сполученим Штатам Америки не встигнуть вже побудувати явно ні Північний потік, ні турецький потік. Відповідно, їм придеться підписувати контракт. А як ми знаємо, Російська Федерація це ж гопнік, і тому, відповідно, вони завжди на всіх перемовинах намагаються підсилити свою позицію чим? Якимось силовим тиском, Типа, слиш, типа, ти що? Ну от це ти що буде по-любому. І насправді найбільше, от моїй страх, якщо ви вже от питаєте мене про 5 років, це звичайно, і це найбільша моя претензія до президента Порошенка. Це те, що він дозволив. Знову з'явитися тут, у е, цьому от ну, не будемо поганих слів казати, персонажу на призбіщі Міктор Медвічук, розумієте, який зараз має всі шанси, ну там, якщо так будуть, з тими відсотками, з якими навіть е, от, отримав ставник Медвічука Бойка зараз. А тепер приплюсуйте, якщо вони такі домовляться до виборів з Ахметовим, і ще 5-5%, які набирає там Вілку, і Ахметівська частина. Ви уявляєте, скільки ці уроди можуть набрати голосів? Ну, не факт, що це буде плюсуватися, як це не сплюсувалося у Гриценка з Садовим. Дивіться, якщо вони знову підуть в форматі партії регіонів, це ж не Гриценко і Садовий. Для ватного виборця це не дорівнює, там, от, наприклад, вибори Зеленського, ні, от саме для вати, такої тупорилої упоротої вати, яку за 5 років навіть війна не впевнила, що щось що що не так. Я ж кажу, мій колега не Казацький це дуже класно показав, коли він приїжджає в Лисичанськ. В Лисичанськ, які розвалені руками Бойка, які просто його ставники, продали цей завод, єдиний, який працював, де жити нема на що. І питай, ну, ти за кого своє? За Бойка, по чому? Ну а ж наш пацан. Так він же ти. Ну, а за кого? Ну от розумієте, так? Да? І от ці тупі ідіоти вони підуть і проголосують. А якщо знову, я, я ж кажу, якщо зараз структури Ахметова, вальовачки будуть не мочити один одного, як це було на цих виборах, а працювати один, я цілком очікую, що вони можуть взяти свої навіть 20%. А якщо вони взять 20%, то я вам гарантую, що вони отримують місце спікера. І от це буде дуже ж байлика жопа. А, і, от і, тоді і, треба йти палити Верховну Раду. Я серйозно кажу. І, і останнє, якщо от чия це а, провина, що через а, от, 5 років. А, Анекція Криму. Петро Олексій Порошенко. Конфлікту на сході. Особисто Петро Олексійович Порошенко. Ніхто інший, вибачте, але це він. Якщо ми говоримо там про людей, які, я ж кажу, отакі, які там існують, це вже інша історія. Там можна казати: Ой, у нас погане міністерство інформаційної політики. Те. Ні. Коли ми говоримо про Віктора Медведчука, це особиста відповідальність Петра Олексійовича Порошенка. Коли ми говоримо про те, що у нас всі ці уродичні риги, які мали просто не те, що. Не сидіти в парламенті, вони мали боятися в Україні з'явитися. Ви розумієте, вони спокійно в 2014 році спокійно переобралися. Ну я вибачаюсь, хто заважав Петру Олексійовичу Порошенку, маючи найбільшу фракцію в парламенті, коаліцію, генерального прокурора, голову СБУ і так далі. І так далі цих людей загнати за це Хто ніхто? Просто Петро Олексійович Порошенко це людина, яка вирішила, що з ними краще домовитись, взяти баблом, взяти впливом, взяти бізнесом. Ну домовився, окей. Тепер він буде мати обратку по повній програмі. От я чесно не розумію, чому от в нього в голові не приходило такий простий момент, що ці люди нічого йому не простять. І зараз у них буде шанс, вони їм скористаються на 100%. Тільки погано розумієте, мені до одного місця Петро Олексійович Порошенко, мені до одного місця, що ці уроди знову будуть сидіти в Верховній Раді і знову будуть розумієте, робити все, щоб ця країна ще глибше полізла в дупу, з якої тільки-тільки трошки почали вилазити. Оце мене бісить більше за все. Ну, чесно, я не Зеленського більше за все боюся. А те, що під у Зеленського, який просто не зможе всім цим керувати, вилізуть оцім разі. А вони, повірте, знають, що їм робити. От вони знають. Вони це вже один раз робили. Я недаремно про про Нова згадував, повірте, дуже недаремно. Бо ця гнида дуже очікує. Це один з тих персонажів, якого по-хорошому треба було просто грохнути. Ну, давайте не будемо закликати до, до так, цього. Взагалі, закликати? навіть Ви підпишіться... навіть в інтернеті. Фані, підпишіться ну, давайте. на його телеграм-канал Портнов. Моя вам велика порада. У вас буде стільки позитивних емоцій кожен день. Я читаю що... знаєте, Мене коли от відчуття. Думаю, але що... але, що... але, ух. заклики до, скажімо так, Добре, все добра. ж таки вбивства. Давайте забудемо, що цього не ну, було. Окей. Добре. Богдан Буткевич, журналіст телеведучий, був гостем нашої програми. Дивіться нас у Ютюбі на онлайн» і підписуйтесь на наш канал. До побачення.